Всім добрий вечір. Сьогодні я вам розкажу, як передати файли між телефонами за допомогою програми Shareit. Чому саме її? Тому що вона використовує Wi-Fi для передачі даних, а не Bluetooth. Це досить висока швидкість передачі даних. Для того, щоб передати, нам потрібно скачати цю програму на той телефон, з якого ми будемо відсилати, і на той телефон, який буде отримувати ці файли. Як скачувати програми, встановлювати, в мене є в попередніх відеороликах. Це робиться через Play Market. Добре, ми скачали, приступимо до програми. Запускаємо її. Тут є дві клавіші: відправити і получити. Ну, ми будемо відправляти. Так, що ми бачимо? Тут є такі, як відправити файли ми можемо. Тобто, відправити файли, це ми хочемо відправити такий zip-архів, RAR-архів або Word, Excel файли такого плану. Тобто, ми запускаємо, якщо він на карті SD у нас є, ми вибираємо до нього, де він знаходиться, його вибираємо і відсилаємо. Також, якщо ми хочемо відправити відео, він покаже усі папки, які є на телефоні з відео. Якщо ми хочемо відправити цілу папку, натискаємо сюди, і він нам відправить цілу папку. Там, якщо в ній буде 10, 5 відеофайлів, хоч 100, він їх всі відправить. Якщо нам потрібно конкретно якесь відео, відкриваємо цю папку і вибираємо по одному відеофайлу, який ми хочемо відправити. Приложення. Ну, тут відсилається програми, які в нас встановлені на телефоні. Далі, фото. На фото також вибираємо, які ми хочемо відправити фотографії. Тобто ми натискаємо на одну, другу, третю і ті фотографії, які ми хочемо, і натискаємо «Відправити». Добре, далі. Музика. Що у нас тут є? От, якщо у нас ось тут включено, у нас показує повний список усіх пісень, які у нас знаходяться на телефоні. Якщо ми натиснемо сюди, у нас буде посортовано по виконавцях. Тут по назвах пісень. І ось тут буде по папкам. Ну, на цьому телефоні є дві папки з піснями. Одна називається Music, друга Ringtones. В цей Music там є дві пісні, а в Ringtones є одна. Тобто, якщо ми хочемо відправити одразу всю папку, натискаємо сюди і натискаємо «Відправити». Якщо ми хочемо відправити якусь конкретну пісню, також натискаємо ту або ту, і у нас і тоді натискаємо «Відправити». Ну, от, натискаємо «Відправити». Що вам хочу сказати? На тамтому телефоні вже тут ми натискали «Відправити», а на тамтому телефоні потрібно натиснути «Получить». І тоді у нас тут висвітиться той телефон, який буде отримувати файли. Ось десь тут. Ви натискаєте на нього, і вони між собою автоматично з'єднуються, і починається пересилка даних. Добре, де ми потім будемо шукати ті файли, які ми переслали на той телефон? Дивіться, ось тут натискаємо, заходимо в параметри. І в параметрах у нас буде писатися місце, куди відсилаються ці файли. Тобто тут у нас стоїть в настройках пам'ять устройства папочка Shareit. Її можна змінити на карту пам'яті або на пам'ять устройства. Ось так. Дякую за перегляд.